Усім привіт, мої любі. Є в мене отака штука з живим мохом. Це моя велика тепличка. Є в мене такі маленькі. От, з баночок з-під іграшок дитячих. І сьогодні мені вже час їх трошки розібрати, подивитися, що в них, бо вони заросли. І я дуже давно в них не заглядала. Я їх дуже довго не відкриваю, по кілька місяців, бо є дирочка, через яку заходить повітря, якийсь обмін відбувається. Але насправді вони отакі вологі і не суюся зайвий раз, не порушую там, скажімо так, мікрофлору. От, і насправді вже зрозуміло, що чим менше я тут ладжу, тим краще тут росте щось. Ну, подивимося і наведемо тут трошки ладу. Так, зняла кришку. О, така краса там під кришкою. Пахне приємно. Я вже понюхала, як воно там пахне. Все чудово, нічого не запріло, там не померло. Подивіться на цей мох, як він розрісся. Було трошки на дні. Тепер він доверху банк. І хочу сказати, що я вже перед цим цей мох трошки рукою туди назад впихувала, щоб не витряхувати нічого звідти. Але він все одно доростає до самого-самого верху. І от розкрутила, і мені щось не хочеться це чіпати, хоча збиралася трошки навести ладу, але все-таки витягну і подивлюся, що там в мене з рослинами діється. Так, ні, однією рукою не вийде. Ох, там все так приросло, не витягається. Зараз можна, не хочу нікого зламати, але хочу вам показати. Так, я там взялась за бульбочку. Можна, оп, за цю бульбочку підняти. Клас. Так, ой. Там в мене отакі штуки. Зараз подумаю, чи треба витягати, чи ні. Так, я туди трошки залізла руками, прим'яла мох, потрогала все, там чудово коренями приросло. Не хочу я тіліпати, але хочу вам показати. Подивіться, тут в мене бульбофіло. І який чудовий загар у нього. Подивіться, це просто супер. Дуже класно. А це в мене, не повірите, граматофілум. О, таку бульбу з листями вже виростив. І он там ще щось, наче як є. О, така краса. Зараз розкрию другу, і може з другого щось витрушу. Подивимось, як воно буде. Але поки... Владислав! Постав, будь ласка, банку. Але поки це й отак, і чіпати не буду. Ну і щоб відео вже було повним, покажу, де вони в мене висять. Я їх отут. О, дайте зачепити. Отак на ото гачочок дуже зручний. Так просто вішаю біля ламп. І воно там в теплі прекрасно собі висить і росте. А зараз повернуся слідуючу баночку відкривати. Так, друга баночка вже зовсім-зовсім заросла. Ну, це я нещодавно вставила. Так. Вставила, прим'яла трохи. Треба там залізти. Зараз буде як з першою банкою. Прям відчуваю. Так, окей. Зараз відкрию. О, такі всередині банки. Пахне теж приємно. Мох прям дуже розрісся. Треба потроху це все витягати. Ой, дібузі. Це був піньок півкорінця від фаленопсиса. От як я там навилазила. Так, ну це був просто фан-експеримент. Взагалі жодних не було якихось там надій на щось. Так, це я нещодавно поклала. Це я перед зимою, здається, отримувала, чи вже прям в зиму, замовлення. І всі рослини прийшли норм. Тільки оця, на жаль, прийшла у... А тут теж все, нічого не буде. Ну, хай. Бачите, біля-біля самих корінців, там, де низ бульби темненькі, такі коричневі. От, на жаль, там всі бульби були і наполовину коричневі. Тож все загинуло, воно десь просто невдало підмерзло. От. Ну, та теж помре. Але хай по... хай побуде. Це в мене відламалася, відпала. Одна булька від дендробіума. Дивіться, який корінець. І от він
діточку. Випустив. Ой, прям як новорічний подарунок. Дістаю і дістаю. Так. О, тут щось важко йде, важко йде. А тут щось теж важко йде, важко йде. Так. Треба відкладати камеру і обережно все діставати. Так, ну, отаким цілим шматочком воно витяглося. Я його тут трошки вже розворушила. А, так. Там от в мене багато рослинок маленьких. Я, насправді, в якийсь момент сюди вкинула все, що було. А воно взяло тут і виросло. Так, зараз розберу обережно і покажу. Що я в тих хащах ще познаходила? Оце шматочок лептотису відвалився. Подивіться, які нові ростики і абсолютно розкішні корінці. Тут шматочок якоїсь котлеїної штуки. Навіть, я думаю, мабуть, щось брасавола, може, якась на котлею. Які, наводься, будь ласка, чудові корінці. І такі ростики чудні. Клас. Це в мене фан такий з орхами. Кожен експериментує, як хоче. І отака дитинка фаланопсиса. Ух ти! Навіть новий листочок і корінці отакі. Ну, отака поляночка. Зараз я обережно складу назад. Підстрижу трішки мох, щоб його було не так високо він був. І буду далі продовжувати експерименти свої. А на цьому сьогодні все. А, вибачайте, дуже рвано знімала, бо бігала до дітвори і абсолютно забула про мікрофон. За звук теж вибачайте. І, здається, якесь відео знялося не горизонтально, а вертикально. На монтажі побачу, тож. А, я вибачаю за всі косяки. Але дуже треба було це зробити. Дуже хотіла це зняти. Вирішила вже ризикнути і спробувати. А на цьому сьогодні все. А, ні, не все. Яке все? Треба ж скласти в банку і показати результат. Ще буде. Отак вийшло. Прим'яла. От. І абсолютно трясучимися руками, щоб нічого там не зламати. Сунула все назад. Все по колу. Можна дуже зручно спостерігати. І фаланопсиси вкинула по центру. Ну, побачимо, як воно буде далі рости після всіх цих втручань. А на цьому тепер вже точно сьогодні все. Всім щиро дякую за перегляд. Банку зараз закриваю і піду вішати на місце. Слава Україні і всім пока-пока!